Hola a todos. Всім привіт! Ви на каналі Юлія Мельник Спейн, і ми починаємо. Перш ніж ми почнемо, я хочу попросити вас підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані, поставити дзвіночок і поставити лайк до цього відео. Дякую, продовжуємо. Сьогодні я розповім вам про свій шлях до вивчення іспанської мови, оскільки кілька разів мене колись в коментарях про це запитували. Отже, цей шматочок я переписую вже 5-й раз, тому я сподіваюся, з цього разу все вдасться. Не думала, що про себе розповідати настільки складно. Я з Луцька, я закінчила там університет, закінчила факультет філології та журналістики. Я навчалась на факультеті філології та журналістики і вивчала там польську мову і літературу та англійську мову. Ось, після 3-го курсу я вирішила поїхати в Америку на work and travel, але мені не відкрили візу. Але згодом, за короткий проміжок часу, дякуючи моїм батькам, я змогла все-таки поїхати до Іспанії на практику. Я думала, я тут покращу свою англійську мову, але не так склалося, як гадалося. Тому що багато хто з іспанців, навіть з тих практикантів, які, з якими ми разом жили в готелі на вищому, найвищому поверсі, там було багато практикантів з різних країн, але вони не досить таки добре володіли англійською мовою. Були там з Мексики люди, були з Португалії, були з інших частин Іспанії. Ось, і вони не, ми спілкувалися, але багато з них не спілкувалися англійською практично. І це було складно. Я пам'ятаю, як мені прийшлося жити перші кілька ночей з дівчатами. Одна була, вони обоє були іспанками, але вони майже не розмовляли англійською. Вони мене не розуміли, вони злилися, одна з них мене не дуже взлюбила, і це було трошки так стресово для мене. Отже, про що я? Я поїхала в Іспанію, щоб покращити свою англійську мову. І, в принципі, я її покращила, тому що все одно, як не як, я мала тільки англійською спілкуватися з людьми, оскільки я іншої мови не знала, тобто іспанської там чи ще якоїсь. І мені це пішло на користь. Але, їдучи в Іспанію, я не думала про те, що я коли-небудь переїду до Іспанії, чи буду там вчитися, чи ще щось. Взагалі, в мене такої думки не було. Я просто їхала просто на практику, просто побачити світ, познайомитися з людьми, підтягнути свою англійську і все, повернутися додому. Але потім під кінець свого перебування там мене запросили. Їм сподобалося, як я працювала. Я працювала в ресторані, не думайте, що я там щось робила дуже важливе. Я працювала просто в буфеті, якби в ресторані, була офіціанткою в готелі, але добре виконувала свою роботу. Ось, і вони мене запросили повернутися на наступний рік вже на роботу, але оскільки я з України, і в нас тоді не було змоги, це було 5 чимось років тому, в нас же ж тоді не було змоги якось отримати документи на роботу. Тому я повернулася знов як практикантка, тому що мені сподобалось. Мені сподобалась ще Барселона дуже сильно, і я дуже хотіла вже під кінець своєї поїздки, дуже хотіла повернутися. Отже, я приїхала наступного літа, і вже тоді, наступного літа, я взялася за вивчення іспанської. Я записалася в місцеву мовну школу. Туди я проходила тільки півтора місяця десь, тому що приватна мовна школа влітку зачинилася на канікули. Ось, тому я трішки засмутилася, бо я тоді зібралася так серйозно взятися за вивчення іспанської, бо вже тоді планувала вивчити іспанську протягом наступного року. І вже після того я хотіла поступити тут на магістратуру і закінчити магістратуру в Іспанії. Ось, бо в Україні я закінчила тільки бакалавра. І що ж, я вивчала так тут іспанську мову ще до того, як я приїхала другий раз влітку.
Я вже вдома пробувала вчити по відео різні слова, різні, трішки розбиралася в різних там формах дієслів, дієслова густар, різні часи, хоча там я тільки базове щось таке собі брала, просто щоб в'їхати і мати якесь трошки розуміння цього всього, бо я ж тоді чула багато влітку перший раз. Багато чула іспанської мови, нічого не розуміла, не вміла ні читати, ні сказати там щось більше, ніж «Hola y adiós». Ось, і я дуже хотіла вже хоч чуть-чуть мати якусь мікробазу, щоб потім мені було легше. І справді це мені допомогло, тому що коли я приїхала вдруге і почала ходити в цю мовну школу, я вже мала деякі такі знання, і вже якби коли вона все одно пояснювала нам з нуля все, бо там нас було четверо. Я, один американець і один хлопець з Арабських Еміратів з своєю мамою. Нас було четверо на заняттях, і нам викладачка, вчителька наша пояснювала все з нуля, але вже багато з того я розуміла, дякуючи різним відео, які я дивилася в інтернеті. Потім я все-таки так, після цієї практики я повернулася додому, зібрала пакет документів, і вже поїхала назад до Іспанії, щоб навчатися 11 місяців в мовній школі. Це були дуже інтенсивні курси, і я дуже рада, що я їх пройшла тоді, тому що якби не ці курси, я не знаю, протягом якого часу я б вивчала іспанську. Це справді, от я вам раджу взяти якісь, якщо ви живете, наприклад, в Іспанії, у вас є ціль швидко, я маю на увазі, це теж відносні такі поняття, швидко, наприклад, рік вивчити іспанську, але так, типу, до дуже хорошого рівня її довести, то я вам раджу знайти якусь собі хорошу мовну школу, щоб там не було в класі 30 людей, а була якась невелика група. В нас було, наприклад, коли в нас приходили нові люди іноді, там з інших рівнів їх приводили, і в нас було десь 8-9 людей, це вже було дуже багато, і це вже було таке, що-нібудь. Це вже був якийсь вищий рівень, ми вже досить добре могли всі висловлюватися, і коли багато людей, і кожен хоче щось сказати і потренувати іспанською, то це трошки нереально, навіть якщо в нас там 2,5 години триває заняття, чи 2. Ось, отже, цей інтенсивний курс, це навчання моє тривало 11 місяців, я їздила кожного тижня, в нас були заняття по 5 разів на тиждень, по 2-3 години в день. Так, субота, неділя, вихідні, ну і різні там національні свята також вихідні. А так, 11 місяців проїздила. І дуже цьому тішуся. Дуже важливу роль зіграли вчителі. Бачите, тут так само часто питають, типу, яких краще вчителів от шукати? Зразу там іспаномовних, чи брати українського вчителя, щоб змогли українською мовою пояснити. Тут треба дивитися на це з різних боків. Тому що для людей, наприклад, які не володіють англійською мовою, і вивчають з нуля. Можливо, людині взагалі складно даються якісь різні мови, можливо, тому що вона просто соромиться і всяке таке інше. То я радила б взяти хорошого українського вчителя, який українською мовою, ну, з прикладами, так, українськими, або з якимись своїми лайфхаками, буде пояснювати. Тому що це дуже важливо. Я, наприклад, протягом того, як я вивчала іспанську, я собі постійно аналізувала, проводила якісь паралелі, і я зразу думала, як би я це комусь викладала, типу, як би я розповідала про це. І я іноді питала там свого вчителя, типу, порівнювала якісь там речі з англійською, наприклад, чи ще з якоюсь мовою. Ось, і так було набагато цікавіше і складніше іноді навчатися. Тому, коли український вчитель, викладач, наприклад, вам пояснює, то він вже ось цей опрацьований матеріал з цими всякими різними паралелями, які він собі проводив, коли він вивчав,
то він вам їх теж може дати, і вам це буде зрозуміліше на початках, так, коли ви тільки починаєте вивчати якусь мову. Якщо, наприклад, у вас вже якийсь вищий рівень, і вам не треба пояснювати базові якісь там деталі, елементи, на яких ґрунтується сама мова, то я дуже за, щоб займатися з native спікером, з людиною, яка володіє ідеальною мовою, типу для кого це є рідною мовою, яку ви вивчаєте. Це було б просто супер. Мої вчителі були іспанцями. Весь час, що в школі, тій, в якій я була 1.5 місяці, що в тій школі, в якій я була там 11 місяців. І кажу, що іноді було складно, бо навіть їм, навіть викладачам, іноді складно було пояснити, чому саме так, а не по-іншому. Це для них якось дуже нормально, це для них, скажімо, природньо, так? А для нас є такі нюанси, які нам важко зрозуміти, коли нам це пояснює, наприклад, іспанець, якщо ми вже говоримо про іспанську. Тому, але було дуже круто. Мені взагалі цей період, це мій такий незабутній досвід, він відкрив мені очі на світ, можна так сказати, і на багато різних речей. Ми обговорювали постійно багато різних тем. Ми йшли по матеріалу, але, звичайно, ми постійно говорили про наше життя, про різні актуальні ситуації на той момент і так далі. Це було дуже круто. Я взагалі вдячна дуже своєму вчителю Рікардо. Він не дивиться мої відео, але я знаю, що він постійно дивиться мої рілси в інстаграмі і лайкає. Тому так, я дуже йому вдячна, бо він дуже-дуже-дуже крутий спеціаліст і дуже крута людина. На цьому, можна сказати, моє таке активне вивчення іспанської мови закінчилося, але це ще не все. Бо після того, як я закінчила в школу, через буквально кілька тижнів я вже почала навчатися на магістратурі. Зараз у нас майже 10 година вечора, я ще досі в Барселоні. Це перший раз, коли я тут так довго затримуюсь. Але я тільки що була на першому уроці з магістратури моєї, я супер задоволена. Це був не державний університет, а приватна школа, бізнес-школа. Приватних ти можеш навчатися на магістратурі, навіть якщо ти взагалі не мав ніякого зв'язку з тою спеціальністю, яку ти хочеш вивчати, магістратуру саме, тобто, то ти можеш туди без проблем вступити. Я вступила на магістратуру, і, звісно, викладання, яке я вже раніше згадувала, було чисто іспанською мовою. Зі мною в класі було дуже багато людей з Латинської Америки. Було кілька іспанців, іспанок, точніше. Ось були люди з різних країн, але вони дуже добре володіли іспанською мовою. І я тут така після школи. В мене був хороший рівень, я не буду себе тут теж применшувати. У мене був дуже хороший рівень іспанської, але все одно, коли викладання йде тільки іспанською і постійно вживаються різні сленгові слова, яких ти не знаєш, або дехто має різні акценти. От, наприклад, один з моїх викладачів був аргентинцем. Аргентинці мають свій особливий акцент, а тим більше, коли вони розмовляють дуже швидко, тобто свою вимову особливо, коли вони розмовляють дуже швидко, то їх часто складно зрозуміти тим, хто ще не звик до їхньої вимови. І, чесно, я іноді думала, що я просто ніяк ніколи не закінчу цю магістратуру. Потім, я пам'ятаю, півроку ми провчилися офлайн, потім почався ковід, і ми вчилися онлайн, і потім свої роботи я захищала також онлайн. Але все добре, я закінчила мовну школу. Я закінчила магістратуру, я отримала сертифікат. І ось, я закрила свій гештальт, як каже моя подруга. Напишіть, будь ласка, в коментарях про свій шлях до вивчення іспанської. Можливо, ви тільки починаєте, може, ви вже маєте хороший рівень іспанської. Цікаво просто знати, як це було у вас, або як це зараз є у вас. І я думаю, це буде також цікавим і корисним для інших глядачів цього відео. Ми можемо зробити таку міні-ком'юніті і трішки поспілкуватися в коментарях про це.
Тому так, іспанську мову я продовжую вивчати зараз кожного дня, тому що на роботі зараз спілкуюся виключно з іспанцями, виключно іспанською, звісно, що англійською і ще якимись мовами також, але навіть спілкуюся іспанською з італійцями, які до мене говорять італійською, я іспанською відповідаю. Ось, але навіть зараз я постійно щось для себе беру нове, постійно щось, якісь кожного дня вирази або слова, вони такі слова іноді закидають вираз, що я думаю, Боже, я такого за всі ці роки ще не чула. Як таке можливо, щоб оце кожного разу практично я приходила на роботу і вивчала щось нове? Так, так і є, бо мова дуже багата, так як і наша українська мова, так як і інші мови. Вони дуже багаті, вони постійно змінюються, або так само, наприклад, в нас на роботі працюють люди різного зовсім віку. Є, наприклад, люди там, наймолодший хлопець, який в нас працює, йому 22 роки. Ось, а найстарша жінка в нас є, їй там, не знаю, скільки їй точно, десь 60, ось так. І ясно, що і там є нові якісь вирази, сленги і так далі, і там теж якісь цікаві для мене нові, тому прикольно. Мені подобається. Тому ось такий, можна сказати, мій шлях до вивчення іспанської мови. Нічого такого, мені здається, вже особливого немає, хоча може комусь буде цікаво, може, не знаю. Я розповіла щось корисне для вас, і вам це, сподіваюся, чимось допоможе. Мене часто питають, зараз я просто не даю індивідуальних занять, я взагалі зараз поки не викладаю на цей період, зараз жовтень 2023 року, можливо, все зміниться. Можливо, я втомлюся скоро від своєї роботи в офісі, і я просто почну зараз знову викладати. Але поки що так, і мене часто запитують, чи я можу порадити когось з викладачів українських. Чесно кажу, типу, я особисто нікого не знаю, хто б викладав. Я знаю, що зараз в інтернеті, там, в інстаграмі, в ютубі з'являються нові україномовні канали і так далі. Є різні викладачі. Так само в нас є дуже багато різних платформ, на яких можна шукати репетиторів. Тому там ви можете легко знайти репетитора на будь-який смак, скажімо так. А на рахунок іспанських викладачів, то це круто, але кажу, я б радила не з самого нуля починати з ними займатися, а вже коли у вас є трішки вищий рівень, ну і звісно, ви маєте розуміти, що так само з фінансової точки зору трішки відрізняються їхні ціни на заняття індивідуальні, тому що звісно, є різні ціни, але я знаю, що якщо це хороший кваліфікований викладач, то кілька ще років тому там деякі знайомі мої викладачі, іспанські, саме іспанці, брали від 25 євро за годину індивідуального заняття. Тому, але так само, є зараз купа різних платформ, на яких можна шукати викладачів. Я тут дуже багато всього наговорила. Можливо, це було вам корисним, можливо, ви просто собі послухали десь на фончику історії з мого життя. Підписуйтесь на мій канал. Тут багато всього цікавого і корисного вже є і ще буде. Тому раджу вам підписатися, щоб не загубити ці відео. І також ставити дзвіночок для сповіщень. І, звісно, лайкати та коментувати. Дуже вам дякую за увагу. Чао-чао!